Англійська, хендмейд та курси цифрової грамотності. В Перещепиному працює коворкінг-центр для переселенців. Закупили комп'ютери, принтер, проєктор. Облаштували кілька місць для роботи та загальну зону для колективних зустрічей. У коворкінгу можна звернутися до фахівців за допомогою з будь-якого питання. Записатися на курси чи тренінги, або просто відпочити і відволіктись. До Перещепинського коворкінг-центру завітала і наша Ніколь Савченко. Так, документи, де? Так, ось усі ваші документи знаходяться. Угу. Можете передивитись їх. Угу. На тренінгу з цифрової грамотності пані Олена не вперше. У коворкінгу жінка – часта гостя. Двічі на тиждень у неї тут за розкладом заняття з англійської. Два рази в тиждень ми ходимо на 18 годин. Спілкуємось вже навіть трошки. Один з одним на англійської мови, а це дуже важливо. Щоб бути сучасною людиною, щоб можна подорожувати, спілкуватись в інших країнах на англійській мові. А ось її коліжанці, пані Тетяні, крім англійської та занять цифрової грамотності, до вподоби ще й психологічні ігри та хендмейд. Нас запросили сюди на комп'ютерні курси. Це було дуже цікаво. Закінчились вони, мабуть, на початку грудня. Да? У нас на початку грудня нам видали сертифікати. Але ми ж на цьому не зупинились. До нас приїжджають сюди дівчата з ООН. Ми з ними робили мотанки. Дуже було цікаво, настільки цікаво. Вони залишились у нас вдома. Як оберіг висять там. Обидві жінки – переселенки. Перещепине приїхали до родичів. Наш квартал буквально кожен день бомбили. Нам ми сиділи в підвалі і чули, як люди кричали. Горить дом, горить дом, горить дом. Вибігали, квартири горіли. Все літо прожила під окупацією, побачила, що жити неможливо. Всюди ходять солдати російські, банки не працюють, рублі вводять. Ну, я не змогла з цим змиритись. Саме для переселенців і створили коворкінг-центр у Перещепиному. Це не просто робочий простір, а цілий хаб допомоги. Надаємо різні послуги у допомозі для ВПО. Можемо там різні документи їм. Також у нас є функція для ВПО – це безкоштовний принтер. Можна печатати, там ксерокопись, сканірувати документи. Люди також можуть приходити у будь-який час, користуватися проєктором, можуть їсти у нас термопод, можуть попити каву, поспілкуватись друг з другом. Відкрився коворкінг у березні 22-го. Центр ніколи не пустує. Щомісяця тут до сотні відвідувачів. Цей проект був реалізований програмою GIZ за підтримки фінансової допомоги з Німеччини. Звичайно, ключовою вимогою була наявність достатньої кількості внутрішньопереміщених осіб, які зможуть отримувати сучасні консультації та послуги саме в цьому коворкінг-центрі. Тому що зараз у людей є можливість прийти в обладнаний сучасною технікою комп'ютеризований клас, попрацювати за комп'ютером і отримати консультації від певних експертів по різним напрямкам. Працює коворкінг-центр по буднях з 8 ранку до 5 вечора. Першочергово розрахований на ВПО. Та тут раді бачити кожного мешканця громади, запевняють працівники центру. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».